Друзі, радий вітати вас на нашому каналі. Нарешті ми розпочинаємо новий сезон вирощування розсади в кімнатних умовах. І в цьому відео я хочу коротенько показати, на якому стелажі ми будемо вирощувати, якими лампами будемо підсвічувати розсаду. І взагалі поговоримо, чому так запізно в цьому році розпочинаємо новий сезон. І поки стелаж ще не зібраний, одразу хочу показати характеристики ламп, які ми використовуємо. Це світлодіодні лампи. Під розсіювачем ось такі стрічки, дуже гарно світять, і розсада зазвичай під такими лампами не тягнеться. З розсіювачем світло трішки зменшується, світловий потік, можна використовувати ось так. За це будемо потім розмовляти. 30 Вт одна лампа, довжина її 90 см. І ось характеристики більш докладно на екрані перед вами. Я їх вже по 2 лампи разом сформував для того, щоб потім поставити на кожну полицю. Зібрали стелаж і давайте коротенько розповім і покажу, як він виглядає, з чого складається. Декілька полиць, на яких ми будемо розміщувати розсаду по мірі підростання. І верхнє відділення, саме тут ми будемо отримувати сходи після посіву насіння. Ось так занавішуємо для того, щоб зберігався у цьому відділенні особливий мікроклімат з підвищеною температурою. 2 лампи, які будуть давати трішки підвищену температуру в цьому об'ємі. Так само є лампи у нас під кожною наступною полицею. Звісно, в кімнаті неможливо виростити без досвічування, тому, друзі, якщо збираєтесь вирощувати в кімнаті, обов'язково одразу треба думати за додаткове досвічування. І зверніть увагу, ось верхнє відділення, воно у нас закрите з усіх сторін. І спереді, і з боків, і з задньої стінки. Тобто там не буде майже вентилювання для того, щоб не знижувалась температура. А ось наступні всі відділення, вони такі добре вентильовані для того, щоб знижувати температуру, щоб розсада потім не витягувалася. Ось що хотів розповісти за стелаж, на якому ми будемо вирощувати всю нашу розсаду. Днями розпочинаємо посіви перших рослин. Буду знімати, показувати, що і як будемо сіяти, так що доєднуйтесь і будемо вирощувати разом. До речі, хто ще в пошуку гарного професійного насіння поштучно овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти, уважно почитати і щось обов'язково для себе оберете. Ми вже з цього насіння багато років вирощуємо всі рослини на нашій дачі. Так що, друзі, рекомендую, хто ще не пробував. В цьому році ми розпочинаємо посів перших рослинок набагато пізніше, ніж зазвичай. І це пов'язано, звісно, з відсутністю електрики. А в кімнатних умовах виростити гарну розсаду, коли електрика то є, то немає, і відповідно немає досвічування, чи знижується суттєва температура, майже неможливо. Тому ми трішки чекали ось цього моменту. Але зараз, дякувати Богу, ситуація з електрикою вже покращилась і ми розпочинаємо посіви. Так що, друзі, до зв'язочку. Найближчим часом буде перше відео по тим рослинкам, які ми будемо сіяти. На цьому кажу вам до побачення. Бережіть себе, бажаю вам всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.